Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про інсайт, який розповів Bloomberg, те, що Україна хоче провести другий саміт миру за участю Росії, і говорить, що взагалі це може бути в США. Уже є реакція Росії, вони відмовляються, і загалом п'яний Медведєв знову написав, що вони з нами всіма зробити хочуть. Загалом, що буде з безпековим мирним треком, що вони пропонують, тому що є альтернатива. Росія натякає, що вони не хочуть мирний саміт при Байдені, вони хочуть мирний саміт при Трампу, тому що Орбан прилетів, розкрив всі карти. От, чий це був мирний план, чому він літав, куди він літав, так? Загалом зараз має зустрітися з Трампом. Ось якраз таки і виявився замовник ось цього всього великого турне Орбана і чому він так розраховує на перемогу Трампа. Ну, крім цього, ще є заяви міністра, заступника міністра Лаврова. От є опонент Орбана, який приїхав. Ну і гроші. Гроші. НАТО виділяє Україні гроші. 40 мільярдів. Це буде наш безпековий план від них на наступний рік. 40 мільярдів – серйозні гроші. Можливо, і тому президент так нормально до них всіх ставився, посміхався і тиснув руки, тому що 40 мільярдів у нас до війни – це взагалі весь бюджет на країну був. Якщо 40 дасть тільки НАТО, могли б ще зібрати таку суму і, скажімо так, непогано конкурувати з російським військовим бюджетом. Шведи вийшли, сказали, що готові нам дати гріпини. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках, але дуже прошу, підпишіться на цей YouTube-канал. Нас атакують російські боти, половина з вас дивиться не підписані. Коли ви підписуєтесь, канал росте і кількість видачі відео алгоритмом збільшується. От, ми не олігархічне телебачення, щоб бути в кожній кнопці, але ми YouTube-канал, який залежить від алгоритму. Тому підписуючись, ми піднімаємо кількість з вами переглядів. Будь ласка, зробіть це. Друге, 127-ма бригада, більше ніж 300 тисяч ми зібрали. Збираємо для Сергія нитки, це його бригада, хлопці на передньому краї Харківщини. Дуже потужні хлопці, я вам обіцяв, я розповім обов'язково. Буде трошки більше часу про самого Сергія, який вклад потужний він зробив для нашої країни. Ну, от чим цей приклад корисний для державного управління? Зараз зробіть донат і перейшовши певну межу, ми з вами все-таки поговоримо. Я навіть про нього запишу окреме відео. Дуже потужний казак. Україна прагне провести другий саміт миру. За даними видання Bloomberg, Київ хоче зробити його саме до президентських виборів в листопаді. Зрозуміло, що є певний острах в Україні, що прихід Трампа може означати дуже такі незрозумілі для нас речі. Ну от, і якраз таки план Орбана може бути головним. І саме тому якраз таки в кооперації з Байденом Шольцем Україна думає про наступний саміт миру. До цього говорили про Саудівську Аравію, вона все рівно ще залишається на столі, але зараз все більше інсайдери починають кивати в сторону Сполучених Штатів. Може бути, ви будете сміятися, але це може бути пов'язано навіть із тим, що Байдену важко літати зараз. І тому Зарріяда, ну, велика геополітика дуже часто залежить від супермаленьких деталей. І, скажімо так, це теж могло повпливати. І зараз, ну, з одної сторони, з іншої сторони, політичний тиск. Все-таки Штати найпотужніша країна в світі, і якраз саме приліт делегації сюди може, ну, зчинити певні, скажімо так, політичні вигоди для України. Видання каже, що передбачений кандидат у президенти США від Республіканської партії вихваляється, що закінчить війну до своєї інаугурації в січні і виступив проти продовження військової підтримки Києву з боку США. Bloomberg каже, що український урядовець підтвердив план провести другий саміт до виборів у США. Декілька посадовців із західних країн-союзників заявили, що будь-яка зустріч має бути ретельно організована з чітко визначеною метою та керованими очікуваннями. Деякі неназвані американські посадовці говорять, що не впевнені, що саміт з Росією та Україною відбудеться. І є заява Росії, яка одразу сказала, що їм це не подобається і вони сюди їхати не будуть. І зараз я розповім, яка альтернатива. Заступник глави МЗС країни-агресора, некий Михайло Галузін, заявив, що Росія не братиме участі у другому саміті миру та назвав ультимативною формулу миру Зеленського. Ну, Галузін Галузіним, є ще лузер Медведєв, от, який теж вийшов. Ну, от, який теж вийшов із дуже великою гучною заявою. Ми зараз по ній пройдемось.
От. А де, власне, чітко написав, що вони намагаються зробити з нашою державою. Вони хочуть нас втопити в крові, захватити, використати це як паузу, щоб далі піти проти нас. Потім вони хочуть всіх нас втопити в крові, називають фашистським режимом. От. Ну і зрозуміло, що вони хочуть тотальної перемоги і змусити нас здатися, програти і бути винними. Що пише це політичне одоробло, постійно накачане алкоголем? Росії необхідно готуватися до захвату всієї території України після того, як Москва і Київ підпишуть мирний договір і завершать війну. Даже підписав бумаги і прийняв пораження, оставшаяся частина радикалів в Україні після перегруппировки сил рано или поздно вернется к власти, вдохновленная западными врагами России. Тогда настанет время окончательно раздавить гадину. Гадина — это мы с вами. По его словам, в этот момент Россия должна будет вбить длинный стальной гвоздь в крышку гроба бандеровского квазигосударства, а также уничтожить остатки его кровавого наследия и вернуть оставшиеся земли в лоно русской земли. До речі, якщо говорити про Русь і русську землю, то вона не там, вона тут. Це перше. Друге, він історію погано вчив, як Путін за стаканом водки. Друге, цьому, як він написав, бандеровському квазі-государству НАТО виділяє 40 мільярдів доларів на рік. А шведи кажуть, забирайте гріпини, бандеровське квазі-государство, коли будете готові, тоді й забирайте. Так, є питання до наших, чому ми вже їх не забрали. От, Кулеба сказав, що F-16 влітку стримали слово, це вже натяк, що вони тут. Дехто каже, голландці кажуть, що їхні їдуть, а по словах Кулеби, що вони тут. Ну, у мене раніше був цей інсайт, але я не хотів його раніше говорити. Ну, все-таки, скажімо так, вони самі за себе заговорять, коли будуть знищувати російську військову техніку і тут, і на території Росії, бо ви знаєте, що Бельгія сказала, бийте там, де вам зручно. Враги России никуда и после этого не денутся. Они будут копить силы и ждать нового удобного повода для уничтожения нашей страны. Насправді, отут я з ним згоден, і це дійсно, ми хочемо вас знищити. Щоб ви не чіпали нашу державу, щоб ви не чіпали наших дітей в майбутньому, щоб ви не намагалися за наш рахунок знищити, жити за наш рахунок і знищити нашу державу. Ми повинні бути готові к будущим сраженням для защити Отечества. Ну, будьте готові завжди до того моменту, поки ми вас самі не стремо в порошок. Далі. Історія розвивається наступним чином. Орбан сказав, що зустрінеться на саміті НАТО з... Він зустрінеться на саміті НАТО, після саміту НАТО зустрінеться з Орбаном. Трамп зустрінеться з Орбаном після саміту НАТО. Зустріч з прем'єром Угорщини в четвер, менш ніж через тиждень після його зустрічі з лідером РФ Владимиром Путіним в Москві. Про це передає Bloomberg. Після завершення 11 липня саміту в Вашингтоні очільник Угорщини відвідає маєток колишнього президента Мар-а-Ларго. Поїде на гольф-дачу Дональда Трампа і привезе зустріч Києва, Пекіна, ну і зрозуміло, що Москви. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що дуже виглядає, що Трамп є замовником цих всіх візитів, і зараз ми бачимо певне підтвердження. Дійсно, Трамп зараз буде сидіти в великому своєму трампійському кріслі, а Орбан приповзе на колінах і буде звітувати, хто що хоче, хто на що готовий. Що важливо? За даними ЗМІ, втілення ідеї в команді Трампа нібито серйозно розглядають варіант угоди з Кремлем, яка означала б відмову відступу України та Грузії в НАТО і територіальні поступки Україні. В ЄС заговорили про покарання Угорщини уряду Орбана за його міжнародну активність, в тому числі за фейкове посередництво, і можуть забрати в нього лідерство. Також в ЗМІ з'явилася інформація, та начебто коментар Зеленського, де говориться про те, що Україна сказала, що ми не будемо рухатися по плану Орбана. Ми знаємо, що росіяни в 25-му році видихнуться, і ми якраз таки цим скористаємось і більше зброї чекаємо. От. Цю інформацію якраз передали теж американські ЗМІ. От. І зараз, ну, побачимо, буде заява Трампа. Трамп сидить на дачі, чекає Орбана з візитом з НАТО. Після візиту, і, власне, буде, ну, скажімо так, буде певна заява. Орбан почав працювати секретарем по міжнародці у Трампа, ну і зрозуміло, що поставив все на його переобрання. Якщо Трамп не виграє, бідний Орбан далеко буде тікати.
Але головний суперник прем'єр-міністра Угорщини, лідер опозиційної партії Тиса, до речі, нашому голові суду це теж дуже сподобалась така партія, він сам уже поїхав на Тису, я вам перед цим писав відео, як цей хабарник намагається тікати з України, олігархи тікають, зараз вже судді починають тікати. Ну от Петер Мадяр вже приїхав до Києва і відвідав стіну пам'яті полеглих захисників України біля нашого Михайлівського Золотоверхового монастиря. У Києві біля стіни пам'яті десятки тисяч українців, загиблих у війні. Додав, що почне детальніше розповідати про свою поїздку через кілька годин. Ну от, угорський прем'єр Орбан під час свого візиту, ви пам'ятаєте, до Києва до стіни пам'яті чи будь-яких інших важливих місць України не приходив. І загалом, коли обстріляли наш Ахмадит, не було нормальної людської заяви, тому що він стоїть на стороні Москви. І Орбан якраз таки це людина між Трампом та Путіним, який намагається здобути свої політичні вигоди, який намагається здобувати за наш рахунок. До речі, цікаво, Трамп, щоб досягти миру в Україні, крім того, що ми не вступаємо в НАТО, ще й готовий торганути майбутнім Грузії. Ну, насправді не впевнений, що народ Грузії буде з ним згоден, точно так же, як не буде згоден і народ України. От. Але побачимо заяву Трампа вже дуже-дуже скоро. Тут в Сполучених Штатах буде історія про те, що ми побачимо заяву Трампа і побачимо рядом біля нього стоящого Орбана. А зараз поки триває саміт НАТО і побачимо, що ще вони зможуть нам запропонувати. Бо уже на 25-й рік нам Альянс ухвалив рішення і зобов'язався допомагати Україні на 40 мільярдів. Дослівно, рішення, яке держави-члени ухвалили консенсусом, ми підтверджуємо рішучість підтримувати Україну в розбудові сили, здатної перемогти російську агресію сьогодні і стримувати її в майбутньому. З цією метою ми маємо намір надати мінімальне базове фінансування 40 мільярдів доларів вже наступного року. Крім цього, Альянс взяв на себе зобов'язання щодо довготривалої допомоги Збройним силам України, а не лише підтримки в 25-му, щоб забезпечити сталий рівень безпекової допомоги Україні, беручи до уваги потреби України, національно-бюджетні процедури і двосторонні безпекові угоди, які члени Альянсу уклали з Україною. Тобто все те, що підписували на словах, все те, що говорили стратегічно, от зараз будуть наповнювати грошима, крім ось цих 40 мільярдів. Друге, і Британія, і Естонія вийшли з дуже правильними заявами. 2% ВВП мало. 2% ВВП для країн-членів НАТО мало. По-перше, і для Трампа, по-друге, і для тих, хто... Ну, коли він прийде, він скаже, друзі, мало. І друге, для тих, хто хоче дійсно боротися з Росією, хто хоче захищатися, це надзвичайно мала цифра. На саміті НАТО в Гаазі глави держав і урядів мають намір переглянути внески членів Альянсу. Так само можливий перегляд суми допомоги, виходячи з потреб України на майбутніх самітах НАТО. Ну, якщо 2% – це 40 мільярдів, то, відповідно, 3% – це 60 мільярдів. Але нам треба 100-150 в рік мінімум. Ми підтверджуємо нашу непохитність, відданість Україні, як суверенні, демократичні, незалежні держави, заявили лідери НАТО, висловивши впевненість, що їхня допомога має значний ефект для підтримки України. Це одна річ, яку я хотів сказати, і друга, що Рустем Умеров, наш міністр оборони, заявив, що Україна може і здатна перемогти, але треба більше зброї. Ми маємо план і ми заявляємо, що нам потрібно більше зброї. Нерішучість із надання нам зброї, дозвіл скасування заборон, які ну, перешкоджають нам бити по території Росії, все це впливає на перемогу. Час дуже важливий, але ми можемо і здатні це зробити. Він відповідав на питання, чи вважає він, що війна закінчиться колись. Умеров сказав, що ми вміємо і здатні перемагати. Ну і щодо зброї, я вам казав, що гріпи не можуть бути в Україні, але треба, щоб ми попросили, треба це робити. За словами Більстрема, це міністр закордонних справ прекрасної Швеції, ну от він каже, що Стокгольм раніше призупинив поставку літаків Києва через те, що Україна дійшла висновку, що мати одночасно дві системи винищення F-16 і Gripen надто важко. Ну і, власне, він сказав, що мова йде не лише про те, щоб отримувати літаки і підготувати пілотів, йде про впровадження двох складних систем, що одночасно робити було б занадто складно. Ну, але мені здається, в нашій ситуації, коли у нас
кожен літак на рахунку, треба це робити і треба забирати. Дають, бери. Це не означає, що Швеція не відкрита для продовження із винищувачами Gripen, якщо і коли програма F-16 буде завершена. Знову ж таки, це справа України, а не уряду Швеції. Мені здається, це для нас неприємна мова, коли він каже, що ми відмовляємося від якоїсь зброї. Ось це точно нам не треба робити. Ну і я вам скажу, на що ми будемо з вами в майбутньому дуже скоро збирати. Гроші. Південна Корея першою у світі розгорне лазерну зброю, щоб боротися з дронами КНДР. Агентство із закупівель зброєнь ДАПА повідомило, що Південна Корея стане першою в світі країною, яка розгорне і використовуватиме таку зброю у військових цілях. Сеул назвав свою лазерну зброю проектом «Зоряні війни». Лазерну зброю для ураження безпілотників південно-корейські військові розробили спільно з Hanwha Aerospace. У заяві адміністрації програми оборонних закупівель повідомляють, що ця зброя є ефективною, тихою, непомітною і дешевою. 1,45 долара за постріл. Слухайте, нам підходить все. ДАПА пише, це їхнє міністерство, це закупівельне агентство. Наша країна стає першою країною в світі, яка розгортає, експлуатує лазерну зброю і можливості реагування наших військових на провокації Північної Кореї. Вони кажуть, що зброя змінює правила гри на полі бою. В майбутньому потужність цієї зброї можна збільшити, щоб відповідати на загрози балістичних ракет і літати і літаки великого розміру. На брифінгу ДАПА пояснили, що лазерна зброя збиває безпілотники, спалюючи променями світла, двигуни і інше електричне обладнання. Слухайте, мені вже дуже подобається. Ну, мені здається, що наші дипломати і наші політики з Міністерства оборони вже точно повинні з ними зв'язуватися і домовлятися про це. Поки Росія намагається кидати у нас іранські шахеди, ми повинні з нашими передовими топовими технологічними країнами створювати зброю майбутнього. Я вам не один раз казав, що всі війни починаються зброєю минулого, а закінчуються зброєю майбутнього. І та, в кого вона буде, той і переможе. У нас, до речі, дуже скоро буде збір на дрон зі штучним інтелектом, який сам визначає ціль і завдає удар. Ну, наприклад, коли росіяни глушать нас, наприклад, немає вже зв'язку, він сам визначає ціль найкращу і влучає в неї. Цей збір буде скоро, але зараз давайте закриємо 127-ма бригада. Ну от ми купуємо FPV-дрони, повірте, ще та технологія, ми, українці, її придумали. Ну от вони недорогі, але дуже ефективні. Наприклад, дрон за 300-500 доларів може знищити танк одразу за 3-4 мільйони доларів. І це якраз для нас дуже гарна конверсія. Для цього треба їм ще буде мавіки, ну і зрозуміло, реби, щоб в наших хлопців не стріляли. 300 тисяч у нас уже з хвостом є, збираємо мільйон. Ну от і дуже-дуже скоро вам розповім про суперкрутого Сергія Нитку. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і напишіть відповідь на питання, чи достатньо 40 мільярдів від НАТО, чи можна вважати, що цією сумою вони від нас відкупилися. Напишіть в коментарях і дуже-дуже прошу, зараз критичний час, щоб підписатися. Вони намагаються нас занизити, щоб ми мовчали, нас не було чути. Їхні ботоферми нас постійно атакують. Будь ласка, підпишіться і до зустрічі.